Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо з вами тему щодо обов'язків асистента-стоматолога. Отож, в обов'язки асистента-стоматолога входять підготовка робочого місця до прийому лікаря, тобто це є підготовка інструментарію та медикаментів для анестезії, аплікації, інших маніпуляцій та підготовка пломбувальних матеріалів. Також це є запрошення пацієнта до кабінету разом з батьками, тобто якщо наш пацієнт – дитина. Далі – розташування пацієнта у кріслі у комфортному для нього положенні та накривання серветкою. Також – налагодження зв'язку з дитиною, тобто нашим пацієнтом, для максимального комфорту під час проведення стоматологічних маніпуляцій під час прийому. Це є дуже важливим аспектом, тому що, як ми всі знаємо, похід до стоматолога – це є стрес, а для дитини це ще більший стрес, тому це дуже важливо. Також запрошення лікаря-стоматолога до кабінету по мірі його готовності. Налаштування світла під час прийому – це також дуже важливий аспект, тому що дуже часто, коли лікар робить якусь маніпуляцію та у нього зайняті обидві руки, асистент потрібен підлаштовуватись та направляти йому потік світла у потрібне місце. Також своєчасна подача інструментарію лікарю. Тобто це є робота у 4 руки. Коли ми знаємо, яку робимо маніпуляцію, тобто це є лікування кореневих каналів, або, наприклад, лікування каріесу, то ми подаємо потрібні інструменти та матеріали лікарю у потрібний час та у своїй послідовності. Також робота зі слиновідсмоктувачем та пилососом задля забезпечення максимальної сухості робочого поля. Це є також немало важливою частиною роботи асистента-стоматолога, тому що для якісного лікування дуже важливим є саме сухість робочого поля. Також при потребі потрібно буде підтримувати язик пацієнта, якщо він не може його контролювати. Також підготовка пломбувальних матеріалів для роботи з ними. Це підготовка шпателя, скла для замішування, ну та самих матеріалів. Також проведення рентген-знімків за потреби. Далі – це спостереження за пацієнтом під час прийому для запобігання та своєчасного визначення ускладнень та їх усунення. Це може бути нудота, втрата свідомості та інші ускладнення. Дуже часто лікар зосереджений на якійсь маніпуляції, наприклад, і дивиться зосереджено на якусь одну точку в ротовій порожнині. Або може відволіктись, щоб взяти потрібний інструмент або матеріал. Та у цей час потрібно слідкувати асистенту за пацієнтом, щоб контролювати його самопочуття та загальний стан. І якщо асистент побачить, що пацієнту становиться погано, то потрібно повідомити врача-стоматолога, щоб він прийняв міри. Далі це слідкувати, щоб після прийому на одязі пацієнта не було залишків пломбувальних матеріалів. Тобто під час прийому прибирати, якщо щось впало на одяг, щоб пацієнт після прийому вийшов чистим. Далі – це допомога лікарю з веденням медичної документації. Це може бути як заповнення первинної анкети, та це заповнення картки перед першим прийомом та після прийому щодо проведених маніпуляцій. Далі – це підготовка стоматологічного кабінету до прийому наступних пацієнтів. Використаний інструментарій стерилізується обов'язково. Це також дезінфекція робочих поверхень наконечників після прийому спеціальним дезрозчином. Також заміна однорозових матеріалів на нові. Це можуть бути фільтри на плювальницю,
та зміна одноразових насадок на слиновидсмоктувач. Підготовка стоматологічних матеріалів та інструментів до наступного прийому. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна.